стосунки між чоловіком і жінкою – це вічне питання, з яким рано чи пізно зустрічається кожен. З метою розібратися в цьому питанні я завітав на цікаву подію в межах курсу «Гостинці». Зараз позаду мене спілкуються учасники курсу, і ми в них дізнаємося, що це таке і що вони очікують від цієї зустрічі. Скажіть, будь ласка, ви одружена пара чи ви просто пара? Ми просто пара, яка дуже довго зустрічається, і вона дуже-дуже сильно любить. Чому сьогодні ви на курсі про стосунки між хлопцями, дівчатами, чоловіками, жінками? Ну, дуже просто, дуже, кажу, легка форма, яка легко засвоїться, і самоаналіз того всього, що ви почерпнули на гостинці, він допомагає в подальшому будувати стосунки. Чи можливо оцю теорію, яку дають на лекціях, інформацію, яку дають, можуть використовувати в практичних стосунках в вашому житті? Ну, звичайно, можна використовувати. По-перше, дуже чітко кожен майже лектор говорив, що починати треба з себе, будь-які стосунки треба починати з себе. Тобто, якщо якась проблема в стосунках, це корінь цієї проблеми є, ну, конкретно у вас. І коли ти починаєш собі більше розбиратися, більше себе вивчати, тоді можна вже застосувати все те, що пропонують лектори. А зараз я поспілкуюся із засновницею курсу «Гостинець». Скажіть, будь ласка, як виникла така ідея створити такий курс про стосунки? Активно молодь використовує соціальні мережі і дуже мало живого спілкування, мало живої комунікації. І тоді ми в парках проводили такі тренінгові ігри, використовуючи формат спіддейтингу, тим самим даючи можливість молоді знайомитись. Вони часто говорили про те, що їм недостатньо тільки поспілкуватись один з одним. Вони хочуть мати можливість більшого пізнання. Для мене гостинець – це шанс, можна так сказати, для кращого пізнання себе, кращого пізнання стосунків, про що йдеться. Ну, по-перше, це купа емоцій, це багато нових знань, багато нових відкриттів і дуже приємне спілкування. І отримуєш відповіді на свої якісь там такі запитання, які, можливо, ти навіть собі і не ставив їх. Чи зможете ви ці знання застосувати на практиці? І чи у вас є практика? Я думаю, що зможу застосувати їх на практиці, і навіть зараз я собі дуже чітко уявляю, як, що і до чого робити. При тому, що коли я прийшла на цей курс, то перше, що у нас було знайомство, перше, що я назвала, це невпевненість в собі, невизначеність і схожі риси. А зараз це з'явилось частково, тому я впевнена, що зможу. Скажіть, будь ласка, чому на сьогоднішній зустрічі ви вирішили розділити окремо хлопців і окремо дівчат? Там є якісь особливі секрети? Що це приносить? Так, є особливі секрети в самопізнанні. Хлопці формуються і зростають по-своєму, як особистості. Так? Для нас, дівчат, важливий процес. І нам важливо усвідомити, в чому наше щастя. Ось. Я більш ніж впевнена, що в чоловіків воно зовсім по-іншому. Скажіть, ви можете буквально в трьох словах сказати основний меседж сьогоднішнього тренінгу? Чоловіком бути круто. Реалізація чоловіка є в тому, щоб відкрити себе, що значить я є чоловіком. Ну і ця експедиція в дужій мірі відбувається для мене, щоб пізнати себе як чоловіка, це стосунки з Богом. Тому що мене створив Бог як чоловіка. І в стосунках з ним я відкриваю, що значить бути чоловік. Воїн – це не обов'язково той, який бігає там з автоматом і вбиває когось. А воїн – це та людина, яка вже дозріла до того, щоб зрозуміти, що є діти, є жінка, є цінності, і їх треба захищати. Якщо ми навчимося захищати наші цінності, то я думаю, що ніколи не буде війни. Які цінності ви пропагуєте або пропонуєте цій молоді? Сім'я, традиційна сім'я, чоловік, жінка, любов. А як ми заохочуємо молодь? Своїм прикладом, своїм способом життя. Всі тренери, які працюють у нас на курсі, це тренери, які діляться інформацією, які діляться знаннями з пережитого досвіду. Городиловський Олександр, Венгер Віталій, інтернет-канал Seed Production.